Штрафний на користь Нікаса. Удар і м'яч Сіці забиває. Чудовий гол м'якота Данило. Штрафний на користь. Контратака крилом Басу. Тетеря з м'ячем. 3-2. Уже 3-3. Пробиває. Паніков забиває все ж таки Олександр. І 2-1 на користь команди крилом Басу. Вилучає Руслан Мельничук. Контратака крилом Басу. Тетеря з м'ячем. 3-2. Це тактика Покрова грати п'ятим зараз на результат, але головне не помолитися при цьому. Маринич пробиває, і м'яч Сіці. 2-1 стає рахунок. Це тактика Покрова грати п'ятим зараз на результат, але головне...